там серйозний. Я думаю, так. Да. Це вже навіть весну. Так? Ну, так. Да. Це вже норма. Норма. Там біля сумки. Зараз провіримо. Смотри, що головне вирішення. Є, може трива, а може там не дуже. Нема нічого. Бачиш, я просто не дуже різко підсікаю, так в міру, типу. Не сильно дьорно. Ну цікавіше, бо рухома риба. Ну. За чорт. Майже з першого забросу. Ви його тут розкормили? Покажи апарата. Вот. Привіт. Така от риба.
ти розпинаєш. Рибу пособирай по нас. Все з одного місця. Ну там груском як закинеш, то зацепиш. Вони всі за камнем, ну. Вся рибка за камнем. Це трошки більше. Да, нічого тільки. Ну, ще раз з того ж місця. Типу, він почав заводити, коротше, а його вже... Він із-під камня просто. Ще бомба. Це вже сідобно. Рибінспекція вже нічого не скаже. Більш-менш вже бичок пішов плювати. Да. За такого нам вже тюрму не дадуть. Не рівне, не з-під камушка. Та ти всіх сьогодні обловив. Ні, ну цей маленький. Та це куди? Маленький. Ти викинув? Маленький. Та що? Бачите, Саша, там таке пітно, отам вся риба з того пітна, а от таке пітно, там весь бичок збирається. Саша, дивіться. Карась, Саша, карась. Я карася взяв, дивіться. Дивіться, який карась. Саш. Дивіться. Так подожди, ти... А, ти на це ловиш? Такого можна брати вже, Саш?
Як вам, Саша, тепло? Добре. Красота, да? Таку же саму ставим. О, Саша, дивіться. Дивіться. Саша. Дивіться, який карась, Саша. Карася взяв, Саша. А чого це ти його за так взяв? Ти його підтягнув? Дивіться, який карась. Кидай мені відро. Красота? Кидай відро. А що там у вас, а ну? Рачка будете їсти чи що? Знову ж того місця. Там зацепа, правда, але бичок зачетний. Знову на вибрось.